Гері, що за фігня? Суд конфісковує твою власність. Ти забираєш і тачку? Ти не реагувала на дзвінки. І ти образився? А я вночі думала, де мій пихунчик? Що, чесно? Бонджорно! Це мій кузен. Гері, я присягаюсь, він мій кузен. Двоюрідний кузен. Тобі лікуватися треба. Водійка Убера без тачки. Я втрачу свій будинок. Це мої єдині колеса! Ану, глянь. Хочете тачку? Зустрічайтеся з нашим сином і зробіть його чоловіком до коледжу. А за це отримайте Бьюік Рігал. Зустрічайтеся у лапках. Це що, прикол якийсь? Типові новомодні батьки. Я здивований, що вони не вставляють йому самі. Ми переживаємо за нашого сина. А він іде в Прінстон восени. О, непогано. Ми робили все, щоб розворушити його. Він не виходить з кімнати, не говорить з дівчатами, не гуляє. Коли ви кажете «зустрічаємося», це по-дитячому чи як я вмію? Так. Як умієте. І навіть краще. У нього мізки вискочать. Він волонтерить у притулку для тварин. Салют. Можна взяти маленького? Що? Цуцика. Можу підкинути тебе додому. Ви не туди повернули. Це коротший шлях. Ти мій заручник. Що ти там шукаєш? Даси спробувати. За що? Ви хотіли викрасти мене? Тобі 19, ти дорослий! Трахнути його неможливо. Бухніть разом. Несіть Лонг-Айленд Айсті. Це найгірший Айсті у світі. Танцвечірка. Я не знаю, як бути, але моя мама хотіла б, щоб я врятувала будинок. Він нервується. То ти його розслаб. Скупаємось, голяка. Ти не боїшся, акул? Їх тут нема. А медузи? Не сезон. Тут жодного рятувальника немає. Ану, лізь у воду негайно. Іду. Я трохи романтична натура. Він досить милий. Коли ти стаєш старший, тобі пофігу, що думають інші. Я вже дорослий і можу сам вирішувати. Це радує. Хоч смак відчуй. Відчуваєш? Вимітайтеся! Вам пора на вихід! Не торкайся мене! Не смійте чіпати дівчину! Спокійно! Юрний, от пляха! Звалюємо! Меді, не можна тікати від ковід! Вони заберуть мою ліцензію!